Повз цю недобудову біля Запорізького цирку щодня проходять тисячі людей. Більшість вже навіть не пам'ятають, що саме тут збиралися побудувати. За проєктом, це мала бути адміністративна будівля Фонду соціального страхування. Її будівництво почали у 2007 році, а завершити планували вже за рік. Тим завадила криза, і, як бачимо, проєкт так і лишився недобудованим. Ні, звісно, некрасиво. Хотіло, щоб щось построїли. Я не знаю, вже і власті мінялись, вже все. Я не знаю. А це вже інша недобудова. Кілька поверхів, без стін й даху, стирчить арматура. Це мав би бути торговельний центр поруч із центральним залізничним вокзалом. А який вид, смотрите, весь вид. І тим більше Запорожжя один, вокзал. Должно бути, не знаю, що тут благоустроєно. Ну, вони портять вид взагалі, наверное, нашого міста. І я так думаю, що гості, які приїжджають до нас в міст, ну, залишають не дуже хороше впечатлення. Такі недобудови – провал в міській архітектурі. Крім потворності, це ще й небезпечно. Ну, тот недострой, який за моєю спиною, я кожен день проїжджаю мимо нього, коли їду додому і на роботу. Недострой – це завжди сигнал о том, що з економікою не в порядку. З економікою в країні, з економікою в місті. Це перше. А второе – це, ну, по большому счету, це небезпечно для граждан нашего города. И мы понимаем, что, ну, кроме того, что здесь, как по теории разбитых стекол, там, где разбиты стекла, там, где граффити, там, где нет охраны, там, место, где точно там происходят различные преступления, то есть криминогенная обстановка. И такие объекты есть у каждого района Запорожья. Тож, как это можно вырешить? Не знаю, властям же надо что-то делать. Выделять где-то средства. Ну, тут уже не знаю, что сносить надо, сколько он стоит. Недострой этот 20 лет, я тут живу, и 20 лет он здесь стоит. За кем-то же он числится, это для начала надо узнавать, чье это хозяйство. А потом уже обращаться к этим людям, почему они не строят, у них нет финансов или просто это никому не надо. Банкрутство компанії-забудовника – дійсно одна з головних причин появи недобудов, кажуть юристи. Утім, є й технічні складові. В силу либо некомпетентности работников компании-застройщика, либо в силу злого умысла, либо по третьей группе причин технической, как я называю, это отсутствие так называемого желания или содействия со стороны органов государственной власти, либо органов местного самоуправления решить определенные технические вопросы, и возникают недострой. То есть как бы, к техническим вопросам я отношусь. Это отсутствие разрешений, либо согласований на подключение уже коммуникации, то есть электроснабжение. Кожну ситуацію треба розглядати окремо, переконаний народний депутат України Муса Магомедов. Каже, спочатку у Запоріжжі треба провести аудит усіх недобудованих об'єктів. Після того, як він буде проведений, буде зрозуміло состояние техническое, після цього юридична оцінка, кому принадлежить, по яким причинам недостроєно. І на основі цього прийняти комплексне рішення, яке дозволить говорить об этих проблемах, находить пути решения, но и само собой привлечение инвесторов, потому что, ну, если в таком состоянии это здание простоит там еще там с десяток лет, то вы же понимаете, что с ним произойдет, он только развалится. Поэтому нужна программа, эту программу должен делать муниципалитет, и после того, как будет проведен там качественный, глубокий аудит, после этого можно говорить о том уже, каким путем решать эту проблему. Она решаема. Якщо забудовник добросовісний, треба сприяти введенню недобудови в експлуатацію. Якщо ж ні, розірвати договір оренди землі та повернути її у власність міста, а тоді шукати інвесторів і добудовувати. Луїза Шубіна, Ігор Бахіркін, ТВ5.